царик два, паня раз, тільки слово підбери, і з ним грошеньки бери, тільки слово підбери, і з ним грошеньки бери. Так, що за приємне це місто Харків, іменно за границі такого не видав. Тут, що не хазяїн, відразу добрий чоловік. Один тебе просить на компанію, другий на гостинці. З гостинцями зустрічають з різними словами. Правда то, що у моїх знайомих. Не буває ні свадьби, ні хрестин, ні уродин, щоб без мене обійшлось. А чому? Бо я всі закони знаю. Де, що, як і по чому. Де ми тільки не побував. Храм це я, курець я, німець я. І в старостах, і в дружках, і в кумах. Всі закони знаю, від того всі біжать до мене. Де я тільки не побував, а такого сватання, от такого сватання, як тут, у нас на Гончарівці, не бачив. Чи було це, чи ні, але вірте мені, слухайте.